Олега Ляшка ще в кулуарах варто почути. Сплати податків, нове технологічне обладнання, радикальна зміна грошово-кредитної політики, здешевлення процентних ставок по кредитах у комерційних банках, підписання тих законів, які створюють робочі місця для українців. От учора президент був у Брюсселі, мені дуже цікаво, про що вони там домовилися щодо мого закону про заборону вивезення з України металолому. Бо Єврокомісія вимагає, щоб президент заветував цей закон. Якщо він це зробить, це означає, що наші металургійні підприємства будуть без сировини. Українські металурги будуть без роботи, не матимуть можливість годувати свою сім'ю. Зате європейські металурги будуть з роботою. Я хочу, щоб мої українські металурги заробляли, а не європейські. А європейці хай у нас продукцію з металу купують. Я хочу, щоб деревообробники наші заробляли, а не європейці вивозять необроблений ліс, а до нас завозять меблі. Я хочу, щоб українські селяни заробляли, фермери українські, щоб заробляли, а не транснаціональні корпорації, які хочуть скупити землю. Тобто ми пропонуємо альтернативу тій політиці, яку проводить нинішня влада. Ця альтернатива – це план економічного націоналізму, план антикризових дій, головна мета якого – це подолання тих проблем, які є в економіці, це створення робочих місць для українців, це радикальне підвищення доходів людей, зарплати, пенсій і, як наслідок, подолання бідності. Оце єдина можливість вирішити проблеми нашої країни, в тому числі обороноздатність, в тому числі соціальні проблеми, у тому числі і щоб на міжнародному фронті бути сильними. Олег Валерійович, ви перелічили дійсно дуже багато завдань, однак одного тижня, мабуть, замало для вирішення всіх. Скажіть, будь ласка, чи ви будете вимагати продовження сесії, якщо, наприклад, не встигатимете розглянути все? Ви бачите, наша команда щодня працює, на відміну від більшості депутатів, які не ходять до Верховної Ради. Ми готові працювати без проблем, тому що перед країною дуже багато завдань. Люди чекають потрібних рішень. Кожна людина хоче, щоб влада допомогла знайти роботу, знайти можливість працювати, створити умови. Ніхто не каже, що там сіли і ждати з моря погоди. Ні, українці не ждуть з моря погоди. Українці надзвичайно працездатні, працелюбні люди. Але створіть умови, завдання влади – створити умови, щоб молодь особливо, щоб мала роботу, заробляла і мала можливість себе прогодувати. Фракції заявили, що Ігор Гужва їх, власне, якось компрометував, вимагав хабарі, вимагав взятки. Як ви ставитеся до історії з Ігорем Гужвою і всієї тої історії, що трапилося з вашим однофракційцем? Я вітаю зусилля правоохоронних органів, спрямованих на боротьбу із хабарництвом. Оцей персонаж, ФСБшний агент Гужва, редактор «Сарана.ua», яка, а до цього він був редактором у Москві сайту «Кремль.ру». ФСБшна агентура. За моєю інформацією, вони отримують фінансування з Росії. І Інтер, Страна.ua, там одні ці власники, Льовочки, не компанія, ФСБшна агентура. Правоохоронні органи затримали його на хабарі і правильно зробили. Всі, хто бере хабарі, затримують і в тюрму сажать, щоб не брали хабарів. За моєю інформацією, те, що мені відомо, бо я, не, як кажуть, не знав деталі цієї справи, на мого колегу Дмитра Лінька у березні місяці вийшли із шантажем, із вимогою дати 20 тисяч доларів за якісь, щоб не друкувати компрометуючі матеріали. Це була вимога від Гужви. Вони його шантажували. Дмитро звернувся до правоохоронних органів, зробив відповідну заяву. Результати цієї роботи ви бачите учора, коли Гужва був затриманий на хабарі. 10 тисяч доларів помічені з назвою «Хабар». Були вилучені з його особистого чемодана, на його руках відбитки цієї люмінесцентної фарби. І плюс, за моєю інформацією, я сьогодні говорив із головою СБУ і з міністром внутрішніх справ, там все зафіксовано, аудіо, відео, передача матеріалів, вимагання і так далі, так далі. Тобто Гужва, зловживаючи своїм становищем, вимагав з мого колеги Дмитра Лінька гроші за непублікацію якихось компрометуючих матеріалів. По-перше, я не знаю, чи можна скомпрометувати Дмитра, це абсолютно нормальний хлопець. А по-друге, правильно зробив, що звернув до правоохоронних органів. Мені не потрібні депутати, я думаю, і українцям не треба депутати, які залежні, які на гачку і які шантажують. Тому я вважаю, що було дуже правильно зроблено, але я хотів би дати політичну оцінку цьому. На превеликий жаль, Україна дуже, українська влада не допрацьовує в плані інформаційного захисту. В нас продовжують працювати всі ці кремлівська агентура, Інтер, Срана.ua, які отримують фінансування з Росії. Саме тому команда Радикальної партії, ми зареєстрували в парламенті проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню фінансування Інтера. За моєю інформацією, вони отримують фінансування з Росії. Росія – країна-агресор, вбиває наших людей, окупувала частину нашої території. У нас один із провідних каналів – от
отримує фінансування з країни-агресора. Це пропагандистська, це п'ята колона, це рупор Кремля і ФСБ. І тому українська влада повинна захищати інформаційний простір і захищати державу. Тому що робота в інформаційному просторі – це надзвичайно важлива складова інформаційної безпеки і загальної безпеки країни. Для того, щоб подолати російську агресію, для того, щоб відновити мир, треба в першу чергу інформаційний простір захищати, щоб потім не гинули наші люди. І тому я дуже задоволений, що ці події відбуваються. Участь, давати свідчення, можливо, вас вже викликали, щоб ви покази давали. Мені немає потреби давати свідчення. Я не причетний до цієї справи. Я як лідер партії даю свою політичну оцінку. Щодо обставин справи конкретно Гужви, до слідства. Слідство, я думаю, якщо вважатиме за необхідне, дасть подробиці. За моєю інформацією, те, що мене запевнили керівники правоохоронних органів, у них є вся інформація, вилучені кошти безпосередньо у Гужви, є аудіо, відеофіксація, вимагання коштів мого колеги Лінька. І я подякую сьогодні Дмитру Ліньку за те, що він не піддався на шантаж, а звернувся до правоохоронних органів. Ніхто не буде шантажувати моїх депутатів, тим більше кремлівська агентура. Чи є у вас один Гужва, чи ні? Я не знаю, я сказав, до правоохоронних органів з усіма питаннями. Чи є питання сьогодні до урядовців, які будете ставити? Так, да, у мене питання одне. Коли вони людям піднімуть пенсії і зарплати? Коли вони будуть проводити політику, яка дає можливість українцям мати роботу. Тому що коли вони хочуть підняти пенсійний вік, продати землю, позакривати лікарні і школи, це політика, яка не дає майбутнього для нашої країни. Єдина можливість бути сильними, українці повинні мати роботу і зарплату. І тому, оскільки уряд цього не робить, радикальна партія пропонує альтернативну програму економічного націоналізму. Ми вимагаємо приймати лише ті рішення, які дають можливість українцям працювати, заробляти. Тому ми зареєстрували закон проєкт, щоб підняти з 1 жовтня мінімальну зарплату, встановити 5 тисяч гривень на місяць. З нового року знову плюс 1500 до мінімальної зарплати, а не тими черепашими темпами, як це пропонує уряд. На новий 2018 рік мінімальна зарплата 3700. Нам такі подачки не треба, 500 гривень на рік. Надо радикально підвищувати доходи, тому що коли немає нормальної зарплати, не буде нормальної пенсії. А уряд замість того, щоб піднімати зарплати, вони хочуть підняти пенсійний вік. Підвищення пенсійного віку не вирішує ключової проблеми – низьких пенсій. Щоб були високі пенсії, треба, щоб була висока зарплата. Бо пенсії сплачуються якраз за рахунок внесків і заробітні плати. Тому чим більша зарплата, тим більші внески, тим більша пенсія. Ключове питання, яке сьогодні хвилює українців, це медична, пенсійна і так звана земельні реформи. Усі ці реформи – це просто пограбунок людей. Вони виконуються на вимогу Міжнародного валютного фонду для того, щоб отримати черговий кредит. Ці так звані реформи не робляться для українців. Оце ключова проблема. Тому вони обговорюються в таємному режимі, тому вони приносять сюди кота в мішку законопроекти, які попередньо погоджені з Міжнародним валютним фондом. А насправді всі ці вкрай важливі для українців законопроекти повинні були погоджуватися з громадою, з профспілками, з роботодавцями, із громадськими активістами, із політичними партіями. Це має бути загальнонаціональний консенсус, круглий стіл із питань пенсійної реформи і медичної реформи. Кожен усвідомлює необхідність реформування і пенсії, коли мільйони людей по 30, по 40, по 50 років трудового стажу мають і отримують копійчану пенсію. Кожен усвідомлює необхідність реформування медичної галузі. Але те, що пропонує уряд, це не реформи, а це економія коштів державного бюджету на українцях. Позбавлення можливості українців отримати медичну допомогу, отримати нормальну пенсію. А в селян просто хочуть забрати землю, щоб продати її транснаціональним корпораціям і латифундіям. Тому моя команда, радикальна партія, ми в опозиції до тієї політики, які проводить нинша влада. Тому на нас тиснуть, нас намагаються залякати, подають подання на моїх депутатів, щоб змусити нас голосувати за ці антинародні реформи. Хрена вам. Ті додаткові кошти, які з'явилися у бюджеті, на що вони можуть бути розподілені? Ви, зокрема, сказали про зарплати, пенсії. Можливо, їх розподілять якраз на зарплати вчителям? Учора були зміни до бюджету, це перевиконання доходів загального фонду державного бюджету за 5 місяців, там 23 мільярди. В першу чергу ми вважаємо, ці кошти мають бути спрямовані на збільшення видатків на медицину, на програму «Безплатні ліки», на обороноздатність, на зарплати шахтарям, велика заборгованість по зарплатам шахтарям, на енергомодернізацію. Для того, щоб знизити вартість тарифів, треба не субсидії давати власникам теплокомуненерго, а треба здійснювати заходи з модернізації.
енергомодернізації, радикальна заміна житлового фонду, житлово-комунального господарства, теплотрас, котельні і так далі. Тому що, коли дають субсидії, це консервація бідності. А нам треба знижувати енергозатратність, і це, як наслідок, приведе до зниження вартості тарифів. Ну і ключове – це підвищення зарплати пенсії. Немає потреби тягнути до осені. Це можна зробити вже сьогодні. У бюджеті пенсійного фонду є додаткові за 5 місяців. Наслідок того, що ми добились підвищення мінімальної зарплати, ми маємо 12 мільярдів гривень додатково надходжень до бюджету пенсійного фонду. Отже, є можливість сьогодні осучаснювати пенсії, перераховувати їх для військовослужбовців, для людей з великим трудовим стажем, для людей, які отримують так звану соціальну пенсію 947 гривень. Для цього є ресурси, але уряд навмисно цього не хоче робити зараз, тримає до осені, бо чи виборів бояться, чи там, щоб разом із підвищенням пенсії упакувати підвищення страхового стажу, підвищення пенсійного віку. Ми вважаємо, що це обман людей, що якщо є можливість сьогодні пенсіонерам дати більшу пенсію, хоча б на 500 гривень, то дайте цю, не тягніть, тому що для людини кожна копійка, особливо в селі, особливо для людей одиноких, кожна копійка на вагу золота. Тому не треба дурити людей, а треба давати, якщо є можливості, піднімати пенсії і зарплати. Це ключове. Скажіть, зі ваших великих